питання стосовно лінії оборони. Ви розповідали, що створити лінію оборони наподобі Маннергейма на Луганщині росіянам не вдасться. Наскільки вдало російські окупанти змогли побудувати ось якісь певні фортифікаційні споруди, наскільки сильно окупалися, загалом, якщо говорити про схід нашої країни? Давайте ми почнемо із того, що сам феномен, що друга армія світу, такою вони себе вважали на початок цієї війни, обороняється від 22-ї армії світу за бойовим потенціалом. Саме так вважалася наша армія на той самий початок війни. Це вже є щось історично поза межами осмислення. Що нашим історикам, і не тільки нашим, і світовим, які займаються воєнною історією, доведеться це питання дуже ретельно розбирати. Знову ж таки, отак звана ця лінія Пригожина чи Вагнера, чи як її там називають. До лінії Маннергейма чи до лінії Мажино, чи до лінії Зігфріда, це неспівмірні поняття. Нічого подібного вони не побудують. Так, понаставляли там якісь бетоновані стовпчики і вважають, що начебто це зупинить в перспективі наші контрнаступальні дії. Призупинить, притишить, бо однозначно це все треба перемолоти. Однак, знаєте, ще одна цікава деталь. От учора був День богів війни, реактивних ракетних військ і артилерії. Так от, наші артилеристи у цій війні показали щось феноменальне, також не поки що не осмислюване. Маючи значно меншу кількість артилерії, ми зуміли побудувати з ними вогневий паритет. Оце також щось унікальне. Тому прийде час, в обов'язковому порядку перемелимо і ці лінії, і зупинити наш стратегічний наступ, перехопити нашу стратегічну ініціативу вони не зможуть. Разом з тим, я би дуже хотів, щоб мене правильно зрозуміли, бо я не апелюю до того, що усе закінчиться у найближчі тижні. З точністю да навпаки, я прихильник того, що взиму ми заходимо якраз у важкі артилерійські дуелі. А з огляду на те, що російський воєнно-промисловий комплекс почав шлях своєї деградації, почав, ще не повністю перетерпів крах, то справжні передумови, як на мене, для нашого стратегічного уже перелому, мали би скластися на кінець весни, початок літа. Я дуже обережно висловлююся. Мали би скластися. Бойовище неймовірно складне і динамічне явище. В загальному підсумку ці оборонні вали в стратегічній ініціативі нас не зупинять. Однак їх доведеться перемолоти. Пане Петре, і наостанок ще запитання до вас з приводу ракетного озброєння Російської Федерації. Скажіть, чи можна, маючи дуже таку скупу інформацію з приводу потужностей ОПК Росії, змоделювати, чи можна очікувати в 2023 році якогось того рівня, скажімо так, запасів ракетного озброєння Росії, коли їм доведеться уже брати їх з так званого НЗ, і коли вони зіткнуться з тою ситуацією, коли іскандери або, наприклад, їхні калібри залишаться в такій малій кількості, що вони просто перестануть такі масовані атаки наносити, як це було, наприклад, 10 жовтня? Масовані атаки однозначно будуть зменшуватися. На початок війни Росія мала в межах 9 класів стратегічних неядерних ракет, починаючи від точки У з дальністю стрільби до 120 кілометрів, закінчуючи Х-101, найбільш дальня їхня ракета до 5000 кілометрів, до речі, найдорожча. 16 мільйонів доларів коштує одна одиниця. Якщо це все скласти разом, і знову ж таки дуже важко вивести у середину цифру, бо дані різняться, то десь поза 6 тисяч вони їх мали. Вистріли в більше 4 тисяч. Разом з тим, до 2 тисяч вони ще мають. Це я сюди не включаю С-300, котрий переведений у положення земля цих ракет є кілька тисяч, і вони зуміли поставити на конвеєр деякі ракети. Правда, їм для такої потреби треба виробляти у межах 10 ракет на день, можуть виробляти 1-2 на тиждень. Тобто, попри те, що їхній стратегічний неядерний ракетний потенціал підірваний, він ще не знищений. І ракетні удари будуть. На жаль, у них з'явився союзник, котрий якусь частину балістичних ракет, маю на увазі іранський Фатех-110,
і Зульфікар в обов'язковому порядку передасть Російській Федерації. Але це жодним чином не змінить візерунку цієї війни, тільки ускладнить роботу для нашого ППО і, на жаль, і надалі будуть наводити жах на нашу інфраструктуру. Чуємо ревіння мопедів чи роботу протиповітряної оборони, дбаємо про свою безпеку. Видихати ще не доводиться, стріляти будуть. Пане Петре, ми вам дякуємо за те, що долучилися до ефіру. Дякуємо за вашу експертну думку. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Ми бажаємо вам безпечного дня.